Зловмисники можуть отримати доступ до ваших даних. Так, так. Де ви перебуваєте, з ким листуєте і що купуєте в інтернеті. Маркетологи залюбки використовують цю інформацію, аби запропонувати вам певні товари. Шахраї мають корисливі мотиви, а тоталітарні режими таким чином контролюють інформаційне поле і чинять тиск на населення. У цих випадках стануть у нагоді VPN. Такі сервіси допоможуть подбати про свою персональну безпеку в інтернеті, особливо, якщо ви перебуваєте у загрозливих умовах, як, наприклад, окупація. Ми розпочинаємо проєкт «Інфоміст», що допоможе вам убезпечити себе та рідних в окупації. Як дізнаватися об'єктивну інформацію та не стати жертвою зловмисників? Як самотужки розібратися поміж брехнею і правдою, загрозливим і безпечним? Що таке VPN? VPN – Virtual Private Network, тобто віртуальна приватна мережа. Сервіс VPN створює безпечне з'єднання, дає додатковий рівень конфіденційності та анонімності. Тепер давайте простішими словами. Ви підключаєтесь до VPN-сервера, який виступає своєрідним посередником поміж вами та всіма загрозами, що з'являються в інтернеті. VPN захищає усю інформацію, яку ви використовуєте, передаєте або ж отримуєте під час сеансу. Ніхто не зможе відстежити ані місце, в якому ви перебуваєте, ані історію переглядів, ні час і мету вашої активності. Ось ви йдете з пункту А в пункт Б, і всі бачать, що ви йдете по дорозі, як ви вдягнуті, як ви виглядаєте і так далі. VPN – це ось якби ось цю дорогу, да, накрили непрозорим куполом, там, плівкою чорною. Тобто видно, що хтось по ній йде, але хто це і куди йде головне? Ось не зрозуміло, куди людина йде. Наприклад, ви зайшли до кав'ярні і скролите стрічку в інтернеті. Публічний провайдер може отримати доступ до вашої інформації. Що саме ви переглядаєте, скільки часу проводите на сайті тощо. Ввімкнули VPN, і всі ці дані стають недоступними для чужого ока, яке може належати постачальнику послуг інтернет, владі, хакерам або ж корпораціям. Мешканці тимчасово окупованих територій завдяки віртуальній приватній мережі можуть отримати доступ до інформації, якої подекуди бракує в обмеженому і контрольованому інформаційному полі, і підвищити безпеку під час спілкування з рідними. Чому варто встановити VPN? Цю історію варто почати із передумов. В Російській Федерації існує орган, що слідкує за комунікаціями, буквально контролює інфопростір та дії користувачів в інтернеті. У таких умовах не дивно, що велика кількість росіян користується VPN-сервісами. По-перше, це дає змогу захистити свої дані від стеження. По-друге, допомагає дізнатися, що ж насправді відбувається у світі. Адже українські медіа і частина західного контенту у Росії заблоковані. Російські спецслужби іноді поширюють фейки, начебто можуть відстежити, що користувач переглядає з використанням VPN. Це неправда. Сервер віртуальної приватної мережі надійно шифрує дані, які ви надсилаєте та отримуєте. При використанні VPN ваш веб-трафік та IP-адресу уже неможливо відстежити. Однак це стосується тільки надійних VPN-провайдерів. VPN низької якості такого захисту не дає. Але навіть тут є один нюанс. Все ж певним чином можна виявити, що ви використовуєте VPN під час з'єднання. Не видно, що саме ви робили, а видно, що ви підключилися тоді, та стільки-то даних передали, стільки-то відправили, кудись заходили, були активні до 12 години 48 хвилин. Ну, значить, що це і це був домашній інтернет, це значить, що ви в цей час були вдома. Бачите, якщо щось там ви відчуваєте, або, скажімо, інтуїція щось підказує. Є така кнопка на телефоні, там, зброс до заводських налаштувань. Ну, і все там, фото або ще щось, воно просто, тобто, ну, скидається і все, нічого не буде. А тепер ми переходимо до прикладної, такої собі технічної частини. Як користуватись? Тут усе просто. Зайдіть в онлайн-маркет вашого мобільного телефону. Це App Store для айфонів і Play Market для андроїдів. Якщо користуєтеся персональним комп'ютером, заходьте у віртуальну крамницю вашого браузера. Або ж просто впишіть назву VPN, який обрали, у пошуковику, яким користуєтесь. Завантажте VPN, зареєструйтеся в додатку, якщо це потрібно, та запустіть захищену мережу. Тепер можна користуватися інтернетом безпечно. Якщо ви вимикаєте мережу чи перезавантажуєте пристрій, з'єднання втрачається. У такому разі потрібно приєднатися до VPN ще раз.
тут точно не варто застосовувати російський Яндекс, бо, правду кажучи, він не порадить нічого путнього, а от дані про вашу історію пошуків може злити. Але навіть тут можна обійти шкідливі правила, якщо доступ у вас є тільки до Яндекса. Цей трафік буде відслідковуватися. Це, що в Яндексі заходите, ви тоді треба якось не прямо формувати свої питання, можливо. Не в лоб, да, наприклад, ну, не скачати VPN, да, а почитати статтю про засоби захисту приватності під час користування інтернетом. Так? Почитати статтю, там зазвичай там якісь топ-5, топ-10, топ-20. Подивитися, що, ну, тобто, ні, ви не хочете, ви не український там диверсант, ви цікавитесь захистом приватності від кіберзлочинців. Таким чином, українці на тимчасово окупованих територіях можуть дізнаватися правдиву інформацію з українських медіа та переглядати телевізійні канали. До речі, стосовно новин, є ще одна порада. Можна на Ютубі дивитися українські канали. Заходите в Ютуб і все, і видно, що ви зайшли в Ютуб. Тобто без доступу до вашого облікового запису вже не можна сказати, що саме ви... Ну, тобто система безпеки Ютубу влаштована так, що ви зайшли, авторизувалися і все. Там HTTPS і там відповідні служби захисту. Тобто шукаєте потрібний вам канал. Історія пошуку вашого в Ютубі навряд чи... Або можна при виході її видалити. Тепер ще один важливий пункт. Будь ласка, перевірте, чи безпечним є ваш додаток. У базі знань надійно кажуть, що сервіс безпечний, якщо його створено не в Росії чи в Китаї, а розробник – відома компанія. Усе це можна загуглити. Поверхнева перевірка розкаже найважливіше, чи це не ворожий сервіс. А ще перевірте, чи були зафіксовані випадки витоків даних користувачів цього VPN, і чи були успішні спроби його зламу. Гуглити краще англійською Data Leak VPN, Data Breach VPN, Hack VPN. Рекомендації стосовно додатків. Щоб було простіше, ми підготували кілька рекомендацій, який саме VPN-сервіс буде корисним і не нашкодить вашій безпеці. Одним із добрих варіантів буде скористатися сайтом Privacy Tools. Там містяться найкращі VPN світу, ті, які безпечні і не скомпрометували себе витоками даних чи зв'язками із тоталітарними режимами. Я б рекомендував звертати увагу на ті з них, які, наприклад, використовують так звану функцію Kill Switch. Вона може там по-різному називатися, але суть полягає у тому, що коли, ну, VPN-и буває така, що вони так працюють, так влаштовані, що у них бувають відвалюються. Вони, ну, перестають працювати, а користувач цього не помічає, і таким чином він палить свій реальний IP-провайдер. Ніяких сигналізацій, повідомлень не вискакує. Kill Switch – це така штука, яка у таких випадках просто блокує доступ до інтернету. Серед таких сервісів – NordVPN, Surfshark, ExpressVPN, ProtonVPN, Mulvad і Psifon. Ці сервіси є платними, але вони добре зарекомендували себе на світовій арені. Однак вам не обов'язково передплачувати VPN на рік. Деякі додатки пропонують меншу оплату за коротший термін, наприклад, кількість годин або днів. Якщо для вас це недоступно, скористайтеся рекомендаціями від бази знань «Надійно». Тамтешні експерти пропонують такі безкоштовні VPN-сервіси – TunnelBear і NewNodeVPN. Ну і головне – це вичищати все, ну, наприклад, там ти передивився щось, ти повинен знати, як почистити історію. Як почистити історію? Ну, дуже просто, зайдіть в Google, напишіть, як мені почистити там історію переглядів в Google, в YouTube, ну і таке інше. Варто підключати VPN і тоді, коли дзвоните рідним. І тут у нас є кілька рекомендацій. Перше. Якщо ви підключені до російських операторів, вас можуть відстежити спецслужби, тож ліпше використовувати захищені месенджери. Це, наприклад, Signal, WhatsApp або Threema, хоч останній є платним.
Ці додатки теж можна завантажити у віртуальних крамницях ваших телефонів чи ноутбуків. Програми підтримують наскрізне шифрування для усіх повідомлень за замовчуванням. Це такий спосіб передачі даних, у якому тільки користувачі, що беруть участь у спілкуванні, мають доступ до повідомлень. Друга порада. Навіть коли дзвоните через захищені месенджери, все одно вмикайте VPN. Це подвійний захист від чужого втручання у ваше приватне спілкування. Краще за все мати телефон, який ти просто виходиш в інтернет. Тобто, ось в тебе є один телефон, смартфон, який ти виходиш і користуєшся як телефоном. Пішов там, поговорив, ну і таке інше. Можливо, якісь там соціальні мережі або не політичні. Інший телефон, який ніколи не можна підключати до 3G мережі. Відповідно, там не повинно бути, скажімо так, сім-карти Російської Федерації. І, відповідно, ти просто з цим телефоном через VPN виходиш в інтернет і вже дивишся українські новини, український контент, ну і таке інше. Є й низка інших рекомендацій, як зробити зв'язок безпечним. Ретельно ставтеся до інформації, яку зберігаєте на телефоні. Очищайте фотографії, скріншоти та переписки, що можуть становити загрозу для вашої безпеки. Користуйтеся секретними чатами. У деяких месенджерах, наприклад, Telegram чи Instagram, можна надсилати повідомлення, які безповоротно зникнуть за деякий час. Встановіть блокування на пристрій і двофакторну автентифікацію на важливих сервісах – поштова скринька, соцмережі, банківські акаунти тощо. Зберігайте важливі документи на хмарних сервісах чи в приватних альбомах. І, звісно ж, використовуйте VPN, аби захистити свої персональні дані від ворога. Про інші важливі аспекти цифрової безпеки ми поговоримо у наступних випусках програми «Інфоміст». Якщо у вас є рідні на тимчасово окупованих територіях, будь ласка, поділіться цим матеріалом із ними. Допоможіть цією інструкцією загалом усім, хто потребує захисту персональних даних. Ставте у коментарях питання, бережіть себе, захищайте свою інформацію, однак ставтесь до неї критично. Залишайтеся в українському інфопросторі і, головне, не втрачайте віри. Ще побачимося!